Понад 3 мільйони гривень. Саме стільки Черкаська міська рада заборгувала підприємству-постачальнику харчування до дитячих садочків. Владці пояснюють, подали понад 20-мільйонний договір на харчування дітей на 2018 рік до казначейства. Там же договір не пропускають через юридичні та фінансові колізії. Нині понад 11 тисяч дошкільнят в 54 навчальних закладах міста можуть лишитися без продуктів. Керівниця підприємства-постачальника каже, поки що працюють в борг. Прогнозує уже за тиждень непоставку молочної та м'ясної продукції. Директор департаменту освіти Ігор Волошин повідомив, освітяни після ухвалення виконкомом бюджетного розпису 1.12 підготували додатковий договір щодо поставки їжі до дитясел, аби зареєструвати його в казначейській службі. Ймовірно, вирішувати колапс доведеться в суді. На сьогодні офіційного документу від казначейської служби міста Черкаси про відмову ми не отримали. Проводилися перемовини з казначейською службою щодо того, як ми повинні зареєструвати цей договір, додаткову угоду чи не зареєструвати, і взагалі, як ми можемо жити і можемо харчувати наших дітей. Але якщо завтра 12 тисяч дітей залишиться без харчування, ну це дійсно біда. До цієї дискусії ми залучили всіх спеціалістів, як юристів, так і знавців проведення торгів електронних. І жоден з них не зміг назвати обставин, за яких казначейство не підписує дані договори.